Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні у нас в гостях Олександр Мельничок, чемпіон світу з хортингу, та тренер бойових мистецтв Ігор Няговський. Добрий день, дякуємо, добрий що день. Прийняли наше запрошення. Отже, пан Олександр, розкажіть нам, будь ласка, чому ви вирішили займатися бойовими мистецтвами та як обрали для себе хортинг? Чи займаєтесь ще якимись суміжними видами бойових мистецтв? Ну, спочатку я займаюся греко-римською боротьбою. Хортинг прийшов в моє життя вже трошки пізніше. Я вже 10 років до того займався боротьбою. І от Ігор мене, як сказати, покликав. І я не був проти, щоб трошки побитися, позмагатися. Перший раз, коли поїхали на змагання, був чемпіонат України. Слава Богу, все вдалося. І відтоді я чим далі, тим чаще їжджу з ними на змагання. Чим вам подобається саме цей вид бойових мистецтв? Навіть не знаю. Боротьба. Там є один з елементів, там можна боротися. Надіюся, я знаю боротися, і мені це виходить. Тому і потрошку участвуємо в змаганнях. Ви, пан Ігор, вже давно займаєтесь бойовими мистецтвами. Розкажіть, будь ласка, про те, як вирішили стати тренером, коли відчули, можливо, поклик до того, що можете когось і навчити бойовим мистецтвам? Ну, насправді, я в спорті менше, ніж Олександр. Я прийшов не з дитинства. Саша прийшов з 6 років. З 10. Я вже прийшов в зрілому віці. Почав займатись, починав колись з бокса, з кікбоксингу, виступав по кікбоксингу, а потім вже пішов в змішані, по хортингу виступав. І там один з елементів – боротьба, боротьба в партері. Мені то було дуже цікаво і найлегше було займатися мені цим. І розвиватись саме в цьому напрямку. Багато бойових прийомів, все-таки боротьба в партері – не так акцентовано спрямована на фізичну силу, і тому там було легше мені вчитись, багато техніки, і прогресувати там. Так я почав займатись, виступати, а щодо тренерства, то у нас були з тренерами, якби хтось уїжджав, і бувало такий період, що не було тренера, і я почав тренувати тих, з ким сам тренувався, там з молодшими. І поступово я сам виступав, тренувався з ними і вже тренував. І я помітив таку тенденцію, що якісь прийоми або техніку, яку я робив, було важко пояснити комусь. І в процесі вже я еволюціонував навіть в своїй особистій боротьбі, бо почав більш поглиблено вивчати, як пояснити, чому це працює. І от моя боротьба теж із-за цього покращилась. І тепер в своєму залі хлопці, яких я треную, то от вони молодшим показують прийоми, або я практикую такі тренування, коли якийсь із спортсменів, який робить добрий прийом, вже сам його вдосконалив, тому що я показую якби базу, ну, ази, як я роблю, і кожен з часом робить свій прийом по-іншому, щоб він показав саме, як працює його прийом, і так там один раз в тиждень показує хтось. Можливо, які навички є найнеобхіднішими для тренера бойових мистецтв? Чи можете виділити щось на власному досвіді? Саме тренера? Так. Саме тренера. Ну, звичайно, можливість пояснювати. Можливість пояснювати спокійно, щоб спортсмени могли зрозуміти тебе. Тому що зробити прийом можна, а як пояснити його, вже трошки важче. Ну, комусь важче, комусь ні, але ось саме пояснити спокійно і зробити тренувальний процес методологічним, щоб він як починався там на півроку, щоб був план, які прийоми робити, як підводити до цього, щоб не було хаотичності в тренувальному процесі. А в чому переваги хортингу порівняно з іншими бойовими мистецтвами? Це теж змішані єдиноборства, де є удари, кидки, польові, удушливі прийоми. Там є розділ тільки боротьби, сутичка називається, нам це максимально підходить, як Олександрові, так і мені дуже він імпонує.
і хлопцям, які займаються у мене. Немає ударів в голову, і тому можна виступати часто і отримати більше, скажімо так, задоволення від самого змагального процесу. Після змагань можна спокійно повертатись додому. В хортингу я являюсь головою Закарпатського осередку. Класна команда, класна федерація, мені дуже з ними легко працювати. З Українською федерацією, з головами. Тому дуже комфортно нам в цій федерації, в цьому виді спорту. Олександр, коли ви їхали на чемпіонат з хортингу саме світу, яке місце ви очікували посісти? І чи здійснилися ваші очікування? Які у вас були взагалі враження від чемпіонату світу? Адже це доволі масштабна подія. Враження, звичайно, вау. Ми поїхали в Італію, крута поїздка, підготовка важче, ніж сама поїздка, але все пройшло чудово. Рівень масштабний, великі зали, дуже гарно, підготовка, все пройшло на високому рівні. Звичайно, хотів перемогти в цих змаганнях, на будь-яких змаганнях, які я їду, я тільки хочу перемогти. Завоювати медаль любими силами. А чи є у вас якась конкретна підготовка? Як ви готувалися саме до цього чемпіонату? На що, можливо, найбільше звертаєте увагу при підготовці у харчуванні та саме у фізичній підготовці? Звичайно, харчування – це коли ми трошки контролюємо вагу, щоб в свою вагову категорію попасти. Ми придержуємося харчування. Ну і тренування, щоб не травмуватися вже під кінець. Розтяжки, вже чим побільше розтяжок, більш ударну техніку, греплінг. У себе в залі, я тренуюся в залі греко-римської боротьби, там я тренерую боротьбу. Приїжджаю до Ігоря в зал, до хлопців, вони мені допомагають підтягнути греплінг і ударну техніку. А в якій ваговій категорії ви наразі перебуваєте і чи складні були у вас суперники? Наразі я в 75 кілограм. Суперники завжди складні, але якщо ти готовився, ти готовий. Якщо все йде по твоєму плану, то тобі кажеться, що все добре. Ти виконав роботу і все пройшло удачно. А які зазвичай найбільш поширені проблеми на становленні шляху спортсменів ви можете виділити як тренер? Звичайно, це дисципліна, тому що систематично потрібно ходити і в зал, і, як Олександр сказав, що за харчуванням потрібно слідкувати, за сном, щоб висипатись добре. Це фаза відпочинку, вона нероздільна з тренувальним процесом. І я думаю, стабільність – це ключ. Стабільність і дисципліна – це ключ саме до великих нагород. І навіть якщо не відразу за півроку, рік, але на майбутню перспективу, тільки стабільність і дисципліна. І я би ще відмітив, що саме отримувати задоволення від процесу тренувального. Я коли тренувався і тренуюсь, мені весело поборотись. Не буває в мене в залі, щоб мені це давалось через силу, що я не хочу боротись. Мені подобається боротись саме в партері, для мене це весело, навіть без конкуренції як такової, просто як фізичне навантаження. Просто сам процес подобається. Туди не так важко виходити вже на змагання. Змагання стають вже, як, скажімо так, вершками на торті. Тільки пішли, кудись поїхали, це цілий процес, як відмітив Олександр, великі зали, глядачі, багато спортсменів. Все проходить там за 2-3 дня, і це така весела пригода, я б так сказав. А чи є якісь саме вікові обмеження для спортсменів, коли вони приходять до спортивної зали і в майбутньому зможуть здобувати якісь медалі? Ні, абсолютно ніяких немає. Якщо ми беремо якісь олімпійські види спорту, де конкуренція дуже, ну, скажімо так, велика, і ось там вже важко прийти в зрілому віці і досягти якихось високих результатів.
високих, ну, стати на якийсь п'єдестал, тому що для багатьох спортсменів там вже це їхнє життя, професія. То вони весь свій вільний час проводять там, вони відібрали в дитинстві, тобто відібрали кращих, і вони далі пішли. Якщо брати не такого рівня спорту, абсолютно в будь-якому віці можна прийти. Тим паче, що є змагання і по вікових категоріях, навіть по мастерам, там 30+, 35+, є багато категорій весових, то при ентузіазмі великому, бажанні, дисципліні і, ну, десь талант, ну, треба мати схильність до цього виду спорту, до якогось виду спорту, то можна досягнути непоганих результатів. Олександр, які переваги дав вам спорт при формуванні вас саме як особистості? Які навички, можливо, дозволив у собі виховати? Я думаю, дисципліна, характер, першим ділом спорт – це для мене все. Він починається зранку і закінчується пізнім вечором. Кожен день я стараюся займатися. Не знаю, навіть не уявляю життя якось інакше, без спорту. Скільки відсотків вашого життя займає саме спорт? Ви займаєтесь тільки спортом, чи є у вас ще якась, наприклад, улюблена діяльність? Ну, я тренер. Я теж працюю тренером у дитячо-юнацькій спортивній школі у нас в Мукачеві. Тренер з греко-римської боротьби. Також тепер, віднедавна, вже як рік, працюю вчителем фізичного виховання в 16-й школі у нас в Мукачеві. Тому зранку, як починається фізична культура в школі, і так вечором закінчується дитячі тренування, і потім, якщо є ще сили, я стараюся потренуватися сам. І декілька слів поділіться з нами емоціями вашими, коли ви посідали перші місця на чемпіонатах. Які у вас були саме враження? Враження. Ти щасливий. Роботу зроблено, все класно. Ти чемпіон, ти задоволений. Закінчилося, йдеш відпочивати. А коли ви, до прикладу, берете участь, так як зараз, у чемпіонаті світу, чи є у вас якийсь період саме відпочинку, коли ви не займаєтесь спортом, чи такого немає? Я думаю, що такого вже немає. Відпочинок вже... Вже немає потреби в ньому? Ні, немає таких інтенсивних тренувань. Є якийсь відпочинок, але ти в будь-якому разі ти займаєшся, ти якусь роботу працюєш, ти бігаєш, займаєшся з дітьми, то вже робота, ти трошки з ними потренувався, трошки сам. Такої фази, як відпочинок, вже немає. Ви постійно знаходитесь у русі? У русі. Кожен день. Я думаю, кожен день я в русі, так. Да. А чи кожен може стати перспективним представником бойових мистецтв? Чи для цього потрібні якісь конкретні навички? Саме бойові мистецтва, вони широкі в плані вибору стилю ведення поєдинку. Тому навіть з різною антропометрією, з різним темпераментом можна добитись результатів. Але я б не ставив це на перше місце. У мене в залі я не вирощую чемпіонів як такових. Я за те, щоб в зал саме було як спільнота, таке братство, щоб будь-хто міг прийти, добре провести час, стати сильніше, ніж він прийшов, щоб було без травм. І вже як результат, хтось, хто більш здібний, хто більш горить цим, досягав високих результатів. Але щоб не було так, що якщо ти не дотягуєш до якогось рівня, то тобі це закрито. Тому будь-хто може приходити в зал. Там, де немає ударів, обов'язково. Легко прийти в будь-якому віці, при будь-якій фізичній підготовці. І добре провести час, вивчити щось нове, тому що тепер техніки дуже багато в змішаних єдиноборствах, і стати трохи сильнішим. А наскільки важливий саме фактор психологічної підготовки спортсмена до конкретних змагань? Дуже важливий. Коли ми беремо вже змагання високого рівня, то там всі атлетично підготовлені.
функціонально підготовлені, то і технічно там будуть, можливо, буде відрізнятись техніка, але, в принципі, всі більш-менш на одному рівні. Тому саме вибір стратегії ведення поєдинку, дотримання, дисципліноване дотримання цього, щоб саме по вибраній стратегії вести поєдинок, не горіти, не робити щось зайве, тому що частіше всього проігрують саме тоді, коли допускають якусь помилку. І тому, хто зробить менше помилок, в того буде більша вірогідність виграти. І це напряму зв'язано з психологічним настроєм. Тому, щоб не перегоріти і зробити все по плану. Тобто краще плавно-плавно розвиватися, аніж різко щось робити, що може у перспективі принести якісь негативні наслідки. Ну, я не говорю про плавність або різкість, тому що різні стилі є. І буває, ну, є такі стилі, що вони різко починають. Ну, я в плані тому, що щоб додержуватись плана, який є, яка вибрана стратегія, так і провести поєдинок, а не робити все подряд, щоб я за те, щоб вивчити суперника, або якщо він не знайомий, то можна ще й по антропометрії побачити, або по його повадках, чи по його рухах, в принципі, можна оприділити, який в нього стиль. Олександр. Ти можеш так оприділити? Приблизно? Думаю, да. Думаю, да. У когось техніка є більш сильно ударна, у когось боротьба. Якщо ти ще перед цим побачив його сутичку, можете ти зучив його моменти, де в нього краща сторона, де трошки ти можеш виграти, забрати. Тому можна вже от за такий короткий термін вже трохи мати уявлення про свого опонента і вже зробити щось під його стиль, щоб нівелювати його сильні сторони і нав'язати йому свою боротьбу. А ви кажете, що от є стратегія, якої важливо притримуватись. Ця стратегія, вона зазвичай індивідуально обирається для кожного спортсмена. Як це відбувається? Звичайно, в зв'язку з його, відповідно до його навичок, до його фізичних показників, до його ведення поєдинку, потрібно так і стратегію вибирати. І потім дотримуватись спортсмену, дотримуватись її. Тому що буває так, що і начало можна проіграти, але якщо тебе це не морально не надламує, багато поєдинків виігрували в кінці, той, хто трошки перетерпів більше, або хто більше саме бажав виграти. Багато таких прикладів є в моїй практиці, і Олександра, Саша теж багато бачив, коли на останніх хвилинах слабший, або, здавалось би, слабкіший суперник, один із спортсменів, приграючи явно бій, міг в кінці, на останній хвилині, зробити або якийсь камбек, прийом, або забрати там бали такі, важливі, і забрати перемогу. Тому не завжди виграє сильніший, або більш технічніший, а саме той, хто більше хоче, якого не можна так відразу надломити, йде до кінця і може виграти не сильніший спортсмен. І, Олександр, розкажіть, будь ласка, які у вас плани надалі, над чим плануєте найбільше працювати? Працювати над собою. Над собою завжди треба працювати. Дуже би хотів воспитати пару чемпіонів своїх, наприклад, у себе в залі. У нас є теж хороша команда, ми займаємося з дітьми. Дуже хочу, щоб вони показали результати. І якщо все буде добре, сам ще трошки повиступати на змаганнях. Маєте вже плани щодо якихось конкретних чемпіонатів, яких би хотіли взяти участь? Так, з наступного року почнеться вже новий сезон, відбіркові чемпіонати, чемпіонат України буде відбірковим на Європу. Хотілося іменно з Хортингу поїхати,
Бажано би виграти, щоб ще поїздити, спробувати себе. А так займаємося ще раз. Ви маєте оцей азарт, запал саме до перемог, до перших місць. Вам подобається, тобто їздити від чемпіонату до чемпіонату, і коли вони зростають від чемпіонату області, країни і світу? Звичайно, є азарт, чемпіонство. Завжди чемпіон, перший, да. Якщо ти перший везде. Я стараюся, понятне діло, ти їдеш на чемпіонат України, і для того, щоб поїхати далі, поїхати на Європу, поїхати на світ, показати себе, спробувати себе, це ж наше життя. І, пан Ігор, як вже було сказано, ви президент Закарпатської федерації з хортингу. Розкажіть нам трішки, які надалі плани у федерації, як плануєте розвивати цей вид спорту саме на теренах нашого краю? Я не так давно, трохи більше року, президент федерації. Та відкрили вже декілька федерацій у Виноградові, у Берегові, в Ужгороді. Свалявська, де і базується наш клуб. По планах будемо проводити чемпіонат України на Закарпатті. Ще формуємо календарний план, і яке місто поки не знаємо, але є деякі плани. Поїхати, в принципі, як я і Саша сказав, поїхати на чемпіонат України з хлопцями, щоб відібратися на Європу. Є в нас ще на нашому горизонті ще інші федерації, по яких нам цікаво виступити. І теж на них будемо готуватись, попробувати свої сили там. Ми і дотепер виступали в багатьох федераціях. Більше конкуренції, більше змагань, тим якісніше команда наша стає, тому ми тільки за. Ми з командою їздимо постійно по різним клубам. Тепер перед Україною були в двох топових клубах в Києві, класно поборолись. В Закарпатті, напевно, були у всіх таких, топових клубах всіх були. В Ужгороді, Виноградів, Берегов, Мукачо декілька клубів. Тобто ми стараємося їздити, обмінюватись досвідом і вчитись щось нового, щоб не застаюватись і не привикали, щоб хлопці один до одного, тому що вони привикають, і треба, щоб була різноманітна боротьба. Завжди з радістю приїжджаємо, чи я особисто приїжджаю до Саші в зал. У них там один з кращих тренерів України, Іван Іванович. Дуже велика конкуренція в боротьбі, я з радістю туди завжди приїжджаю, привожу хлопців, щоб поборотись і отримати досвід грандіозний. За вашими спостереженнями, чи набирає наразі популярність хортинг саме на Закарпатті? Абсолютно. Ми відкрили декілька федерацій, провели змагання. Ось на цьому місяці, минулого місяця, у вересні провели чемпіонат області. Там зробили абсолютну категорію. То було весело, я думаю, для хлопців. Був призовий фонд, хто перший забирав все, то було 16+. І було просто весело навіть спостерігати, я як організатор і слідкував за... я сидів за комп'ютером, там бали відслідковував, то навіть десь не встигав, тому що хотів сам подивитися сутички, да, і дуже глядачі були довольні, батьки, і хто просто прийшов подивитись, всі спортсмени були довольні. Саша приймав участь в абсолютці, теж було б дуже цікаво, тому що різні вікові категорії, різні весові були і за сотню кілограм борці. То для мене дуже було класно спостерігати за таким дійством. І, думаю, зробимо в 25-му році. Я буду запрошувати більше топових клубів, щоб більше конкуренції було і було цікавіше.
Дякуємо вам за цю цікаву розмову. Дякуємо, що завітали до нашої студії. На цьому у мене все. Залишайтеся з телеканалом М-Студіо. На все добре.